У селищі Слобожанському клуб спортивно-бального танцю «Віват» провів традиційний звітний концерт своїх вихованців. Серед них – маленькі танцюристи, які тільки-но почали освоювати техніку бальників і вже досвідчені спортсмени. Родзинкою цьогорічного виступу стала безпосередня участь батьків. Так, викладачі клубу Геннадій, Ірина і Сички вирішили дещо змінити традиційний формат звітного концерту. Тому на танцполі в парі з дітьми вальсували їх мами і папи. Каждый год мы в конце учебного года проводим итоговые соревнования. Да, там, где мы материал, который выучили за целый год, дети подтверждают свои успехи и показывают свой профессионализм. И, наверное, идея возникла еще, наверное, 15 лет назад проводить вот такие соревнования, вот так как мы работаем в Змеевском районе в 6 местах. Да, и, конечно, хотелось бы, чтобы не все дети могут, не у всех получается выезжать на крупные соревнования. А вот такие соревнования с Змеевского района, я думаю, будет очень интересно. И в этом году мы немножко поменяли формат соревнований. Мы хотим, чтобы и родителям было комфортно, удобно, и детям, чтобы была очень праздничная, приятная атмосфера танцевальная. Колектив спортивно-бального танцю був створений у лютому 1997 року у Слобожанському палаці культури Геннадієм і Іриною Сичками, які на той час вже були переможцями всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Пройшло не так вже й багато часу, як «Віват» без перебільшення став районним центром спортивно-бального танцю, а його вихованці здобували перемоги на конкурсах різних рівнів. Серед них – фіналісти і призери чемпіонатів світу і Європи. Деякі вихованці «Вівату» у подальшому пов'язали своє життя із танцями і самі вже сьогодні навчають дітей танцювати. Серед випускників клубу Олександр Бобров, який виступив цього дня у ролі судді. Згадує, як зовсім недавно разом із Веронікою Хворост вони підкорювали танцполи різних конкурсів і були однією з кращих танцювальних пар району. Я безумно благодарен Геннадию Николаевичу, Ирине Леонидовне. Они мне как были вторые родители. Я хочу им пожелать дальнейшего развития, хороших воспитанников, чтобы они достигали хороших результатов в бальних танцах. Допоки одні вихованці кружляють танцполем, інші завершують останні приготування перед виступом. У ролі вчителів – діти, які навчали танцювальним па своїх батьків. Наталія Сергієнко з мамою демонструють, як за короткий час освоїли техніку вальсу і запального ча-ча-ча. Для того, чтобы достойно выступить, потому что ребенок танцует давно, и, конечно же, до ее уровня мне нужно было потренироваться достаточно немало. Оказывается, это достаточно абсолютно нелегко. Вот так, как дети танцуют, со стороны кажется все очень просто, но мы подготовились и по нарядам, выполнили полностью дресс-код, и все танцы подготовили, и это делали с большим удовольствием. Наша цель была сплотить родителя, ребенка и, наверное, по большому счету, наш весь коллектив Змеевского района, чтобы родители знакомились друг с другом, чтобы они почувствовали то, что переживают дети, когда выходят на соревнования, выступая, вот эти вот эмоции, вот эти переживания, чтобы пережили и родители. Навчальний рік для вихованців спортивно-бального танцю «Віват» видався продуктивним. Вони відтанцювали у 5 турах чемпіонату Харківської області, брали участь у чемпіонаті Європи, який проходив у березні. Наприкінці травня підтверджуватимуть свою майстерність і професіоналізм на гран-прі Слобожанщини. Тож бажаємо їм подальших успіхів і нових перемог.